А столицю Німеччини заблокували фермери. Люди невдоволені новою аграрною політикою уряду. Що саме їх обурило, дізнаємося від Тетяни Логунової. Центр Берліна сьогодні більше схожий на виставку сільськогосподарської техніки. Біля бранденбурзьких воріт – трактори найновітніших моделей. На власному транспорті до столиці приїхали фермери з усієї країни. Коли на вулицях трактори, місто стоїть. Рух столицею сьогодні було паралізовано. Жителів Берліна попередили заздалегідь машини краще залишити вдома і користуватися підземкою. Фермери вимагають перегляду аграрної політики уряду. Їм не подобається програма, яку спільно розробили міністри сільського господарства і охорони довкілля. Цей пакет зобов'язує аграріїв долучитися до захисту тварин, комах і природи загалом. Їм, наприклад, буде заборонено застосовувати гліфосат. Це гербіцид, який використовується для боротьби з бур'янами. Доведеться перебудувати стайні, щоб свійські тварини почувалися вільніше. Використання рідкого гною та інших добрив теж треба буде обмежити, щоб знизити вміст нітратів у ґрунтових водах. Усі ці нововведення, вважають демонстранти, боляче вдарять по аграрній галузі. Я би хотів передати свою ферму у спадок дітям. У разі ухвалення аграрного пакету це буде неможливо. Нові закони знищують сільське господарство. Мені не подобається, як ухвалюються рішення щодо аграрної політики. Урядовці керуються не професійними знаннями, а емоціями. Я з регіону, де постійно перевіряють вміст нітратів у ґрунтових водах. Він нульовий, а вони хочуть все одно заборонити нам використовувати добрива. Як з цим погодитися? Це вже не перша подібна акція протесту. Німецькі фермери в жовтні вже перекривали рух у всіх великих містах країни. Але уряд їх не почув. Політики кажуть, що готові до діалогу, а потім дивним чином виявляється, що рішення вже ухвалили. Нам тепер треба думати, як реалізувати усі ці нововведення з найменшою шкодою. Перед мітингувальниками виступила й профільний аграрний міністр. Юлія Кльокнер запропонувала фермерам сісти за стіл переговорів і обговорити новий аграрний пакет. Відмовлятися від його реалізації уряд не збирається. Натомість готовий виділити фермерам дотації, щоб пом'якшити процес реалізації нововведень. Демонстранти відповіли міністру невдоволеним свистом. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу «Інтер».